Привіт, друзі! Як завжди, о цій порі розпочинається програма «Віконечко». Останній літній випуск для вас проведуть Віктор та Артем. Сьогодні ми будемо говорити про фешн та лоск, модні колекції та дизайнерські принти. 19 серпня у Вінниці відбувся другий всеукраїнський фестиваль «Fashion Boom». Що стало родзинкою цьогорічного заходу, знає наша колега Даша. Презентація найбільшої колекції одягу за участі найбільшої кількості дітей-моделей на найбільшій площі подіумі під відкритим небом. Саме таким рекордом запам'ятався минулорічний фешн-бум. А які родзинки підготували для вінничан та гостей міста цього разу? Запрошую дізнатися разом! Аби розігріти публіку та допомогти моделям зняти емоційну напругу, запросили відомі вінницькі танцювальні колективи. Ростислав займається брейкдансом 3 роки. За цей час навчився командній роботі. У своєму занятті називає позитивним й те, що танцем можна висловити найпотаємніші емоції. Якось круче, тому що ти з хлопцями, ти можеш видумати якусь гарну рутину і виступити всім разом, і це буде гарно дуже виглядати. Fashion Boom – це не лише покази модних колекцій або звіт професійних дитячих шкіл моделінгу. Це свято дитячих талантів, де немає жодних обмежень. Якщо тобі більше до вподоби різноманітні експерименти та хімічні викрутаси, тоді ти маєш відвідати шалену лабораторію. Якщо хімічити дозволяють лише під пильним наглядом ведучого, то полопати бульбашки кинулися усі. Я в дитинстві, до речі, полюбляла бавитися з мильними бульбашками, але й уявити не могла, що вони можуть бути настільки різними. Ілона – переможниця конкурсу «Найкрасивіша міні-топ-модель 2016». Дівчинка грає у волейбол та захоплюється літературою. Своїм талісманом вважає іграшкового поні. Приїхала зі столиці, аби взяти участь у благодійному акціоні. Я не тільки допомагаю діткам, я допомагаю своєю мамою, допомагаю воїнам АТО. Збираю кришечки з бутилочок пластмасою. –
Окрім неї, взяти участь у нагородженні приїхало ще 15 міні-міс – переможниці всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Я стала в цьому году, завоювала титул серед 50 красоток. Я представляла Україну в категорії 13-18 лет на юной мисс мира, и мне удалось завоевать победу и привести этот титул в нашу родную страну. Хочу подарить эти часы тому, кто победил. Так, кто победил у нас? Шорстка Аліка. Лоти для розіграшу надали партнери свята – вихованці модельних агенцій з інших міст та міні-міс. Ми приїхали на благодійний фестиваль сонячних дітей з Тернопільської області, міста Чортків, і привезли вам це сонечко. Від модельної студії Монро і усієї моєї команди ми вирішили подарувати іменно це сонечко. Хай це сонечко завжди тобі посміхається. Обов'язково фотографуємося на Дворазовою переможницею благодійної лотереї стала Діана Багнатова, яка отримала свій подарунок за кращий екопроект. Ми з моїми однокласниками садили, збирали макулатуру, здавали її, отримали гроші, а за ці кошти ми купляли калину і садили її біля нашої школи, 20, номер 27. Вручивши усі подарунки та вдосталь настрибавшись, юні учасники фестивалю вишукувалися у довжелезну шеренгу для дефіле. Мені найбільше подобається те, що можна ходити по подіуму. Що там багато чого можна зробити, і тебе знають як зірку. Мені сподобалось дуже. Лисичка. Лисичка. Така прикольна лисичка. Подобається вона? Так. Для початку потрібно тримати себе в руках, не цей, якби не дуже переживати, тому що це тільки лишня втрата часу, сил і взагалі, взагалі вимотує тебе фізично і морально, те, що ти переживаєш, що це думаєш, що якби треба відкинути це все і просто йти вільно, почувати себе вільно, і тоді, я думаю, все вийде. Владислав з захватом ділиться першим досвідом топ-моделі. Заради дефіле на найбільшому подіумі під відкритим небом він приїхав з Немирова. Хотів би повисати своє життя з акторською діяльністю. Я взагалі люблю там грати на сцені, оце різні п'єси. Там, взагалі я люблю виступати взагалі на сцені більшу часу, так для публіки. Усього спробувати себе у ролі топ-моделі наважилося 150 хлопців та дівчат, третина з яких особливі. Разом із професійними моделями вони вчилися демонструвати одяг та позувати для публіки. Дуже велика кількість людей, да? Вони вчаться взаємодіяти, вони вчаться себе правильно поводити, тримати спинку,
самоконтроль, відчути себе, свої таланти, свої емоції. Ну, тобто для дітей це дуже позитивно. Дітки з особливими потребностями, вони повинні бути приміром для остальних дітей. Вони повинні показувати, що потрібно виходити, потрібно спілкуватися, не можна прятатися, що ми всі рівні, ми всі цінні, ми всі українці, ми всі важні. Дуже важливо, у нас у кожного своя цель в житті. І на самом деле серед дітей, діточок дуже багато одарених дітей. Уперше дефілювали ведучі свята. Ростислав професійно займається танцями, тому опанувати тонкощі моделінгу стало черговим випробуванням. Я думав, що буде складніше, але я впорався. Я був спочатку трохи наляканий, але я вже заспокоївся, я впевнений в своїх силах. Важливий секрет – це не показувати те, що ти нервуєшся або ж якийсь свій страх. Це треба скривати це під якоюсь посмішкою і правильно стати в позу. Емоції зашкалюють, це було дуже круто. Сьогодні у нас така з моїм колегою Ярославом була така не дуже складна, але важлива. Ми сьогодні дарували радість діткам з особливими потребами. Ще одним доповненням вечора став показ колекції «Франція» від відомої вінницької дизайнерки Кетрін Фокс. Її представили колеги по ремеслу з Житомира. Показ дизайнерських футболок від Кетрін Фокс завершив спільний флешмоб «Всесвіт у долонях дитини», яким передали головну мету фестивалю. У світі фешн-індустрія є місце для дитячої інклюзивності та благодійності. Я б також спробував щось нахімічити у шаленій лабораторії. Тоді наступного року обов'язково завітай на фестиваль. А оскільки потрібно довго чекати, пропоную подивитися мультфільм. Точно там живуть. Ти тільки подумай. Місячні кроти. Поглянь. Копи, поглянь, як нарили. От би познайомитись. І місячних хробаків покуштували б. Ой, а у тебе одна їжа в голові. Ненажера. Сам ти ненажера. Я гурман. Дивись, зірка падає. Зірка? Це вони. Місячні кроти летять. Прямісінько на нас. Ой.
щось не дуже він схожий на місячного крота. Ух ти! Мабуть, марсіянин. Бачи, як злякався. І ракету нам свою залишив. Ну то як, копе? На місяць? До місячних кратів? Як цікаво! А вогники які! А? За місячними рабаками! Зараз, зараз, мишко, я тебе полікую. Не бійся, боляче не буде. Миша, а де хвіст? Встигла полікувати. Чесне слово, Макс, я щойно її знайшла. Тепер це моя хвора мишка. Нічого не розумію. Полетіло кролення, повернулася миша-мутант. Машо, ти його не чіпай. Нехай до тями прийде. Панфіл! Панфіл! Куди? Куди це ти лізеш, вусатий? Мене їсти не можна. Всередині мене земля. Котику мій бідненький, зараз я тебе полікую. Ех, Штик, що ж вона з тобою зробить? Хом'як, рудий хом'як. Марить, бідолаха. Який же я рудий хом'як? Я персикова морська свинка, круг грибок і гладка спинка, гордий профіль, стрункий хвіст, платформа маю хвіст, я коржик, видатний артист. А я просто кріт, звичайний, тільки білим вродився, Штик. Ласкаво просимо у команду Макса. Льотчик наш, друзяка Гнус, в хмарах дощових загруз. Він під час грози літає, в кошик блискавки збирає і вантажить дощем хмари, тому схожий на примару. Наш комбат черепаха торпеда, смерть підводним човнам, бойовий кредо. Грізний дух, люті жах, серце панцир, любить з медом пиріг і дикі танці. Тут жив гіль кролення, він сів до ракети і до зірок полетів. Подалі з планети, час завершив. Швидкість у жилу сплутав педалі гальмів і газу. Гальчиком став відомим одразу. Страуса швидше, гепарда крутіше. Плакав Шумахер, їжак його втішив. А це наш Макс. Ми разом рухаємо технічний прогрес. Він свої моделі випробовує, а ми йому допомагаємо. Він без нас нікуди. Геніальний винахідник. Чудовий хлопець. Ми тут тільки Машу боїмося. Вона хірургом хоче стати. Їй до рук краще не попадатися. Оце вляпався. Лапи на плечі і під землю звідси. Де ж той коп? Хто тут мене кликав? Штик, друже! Коп!
Капштик, капштик, не марнують кроти. Капштик, капштик, щойно був і вже зник. Цікаво тут у вас. І компанія ви гарна. Але нам час додому. Тікаймо, гризуни! Маша! Куди це ви? Тікай, піймає лікувати буде. Кріт – це їй не кіт. Зараз подивимось, хто кого полікує. Я тебе полікую. Моя миша почорніла. Макс! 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 Моя мишка бідолашна, маленька. Це все через тебе. Не дав зробити укола. Тепер і морська свинка почорніє. Друзі, миша так мріяла приєднатися до нашої команди. Ще трохи, і вона б стала справжнім випробувачем. Але чомусь почорніла. Сучасна наука не знає пояснення цьому явищу. Можливо, це була миша-хамелеон? Хамелеон? Так може вона знову побіліла? Може, я зроблю укол? Макс, а де ж миша? Миша-мутант, миша-хамелеон. Кріт! Ну і надурив ти усіх. Навіть я повірив. Я так плакав. Так плакав. І до місяця не долетіли. Зате які у нас друзі з'явилися. А Макс ще ракету побудує. Нікуди місячні хробаки не дінуться. Ми кроти, ми кроти, ми не любим марноти. Свою справу добре знаємо. І копаємо, і копаємо. Коп-штик, коп-штик, не марнують кроти вік. Коп-штик, коп-штик, щойно був і вже зник. Досить під землею спати, прокопай хоч пів лопати. Коп-штик, коп-штик, щойно був і вже зник. Нори наші є усюди, там де звірі, там де люди. Слухаєм і підглядаєм, і про всіх усе ми знаєм. Ми кроти, ми кроти, ми не любим марноти. Коп на штик, коп на штик, усе вивідав і зник. Як ти плануєш провести останній тиждень канікул? Хочу досхочу навідпочиватися. Сьогодні з друзями йдемо ганяти у м'яча, а завтра грати у пейнтбол. Ось і чудово! Цього я і хочу побажати нашим глядачам. Залишилося ще зовсім трішки часу до початку довгого навчального року. Тому відпочивайте! Ми з вами прощаємось до наступного тижня. Програму «Віконечко» для вас провели Віктор та Артем. Бувайте!